Зазвичай на площі Народній перед обласною державною адміністрацією ужгородці та гості міста кожного дня можуть побачити безліч автомобілів. Однак вже другий рік поспіль в день відзначення Дня захисника України площа стає плацдармом для оглядової виставки військової техніки, зброї та амуніції. Взагалі людям є багато чого розказати про армію, ну і в тому числі і про прикордонну службу. З суспільством завжди повинен бути діалог. Люди повинні знати армію, армія повинна знати людей. І в цьому плані свято, воно як такий захід, дуже позитивне. Для глядачів були представлені як легкові автомобілі, якими користується Національна поліція, так і важка військова техніка, така як БТР. Два мотори газоновські там, і воно плаває ще башений, він може навіть плавати на воді. Там спеціально є функції допоміжні, які включаються, і він плаває. Побачити та зробити пам'ятне фото ужгородці та гості міста приходять разом із своїми дітьми. Кажуть, для них такий захід – хороший приклад показати підростаючому поколінню, що таке патріотизм та військовий обов'язок. Враження чудове, тому що треба нашій молоді, як кажуть, проявити любов до батьківщини. Щоб дитина вже з дитинства знала техніку і кого треба захищати. Якщо ми будемо це проявляти з дитинства, тоді кожен буде вже з дитинства мати в собі, знати, що таке вітчизна, що таке Україна, що таке столиця і хто такий військовослужбовець. Да, нехай дивляться, що в нас є. Нові враження. Тривала виставка впродовж усього дня, під час якої кожен охочий зміг не тільки дивитись, але й посидіти за кермом автомобіля або ж в кабіні бронетранспортера, а також потримати в руках зброю.